Вітаю всіх! З вами доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі Київського національного університету будівництва і архітектури Левченко Олексій Вікторович. Ми з вами продовжуємо курс комп'ютерне проєктування. В поточному семестрі ми вивчаємо ArchiCAD і продовжуємо заняття друге. На попередньому занятті ми вже створили будівельні вісі, створили план, завантажуємо додаток. Нагадую, що у нас ліцензійна версія для навчання. Наш проєкт. Завантажуються бібліотеки, текстури, налаштування. І на ось цьому вигляді, на цьому етапі ми зупинилися минулого разу. І так, нам бажано подивитися ще раз на наш проєкт і оцінити, де можуть бути хибні місця. Ну, наприклад, розміри між стінами, чи, можливо, десь вбудувати двері, десь щось посунути для подальшого редагування. Основним з хибних місць, яке може бути в вашому проєкті за розмірами, які ви вибрали, не завжди вони коректні на тих взірцях, які ви обрали, можна перевірити, чи в приміщенні гаражу можливо розмістити автомобіль. Дивлячись на це зображення, можна зрозуміти, що в даному випадку якась у нас не дуже комфортабельна автівка. В базі бібліотеки ArchiCAD вже міститься дуже багато елементів транспорту, людей і так далі. Ми можемо вибрати одну автівку і побачити, що вгорі у нас підписуються розміри. Тобто 4633 на 1698 мм, тобто близько 4,5 на 1,5 метра наша автівка. Можливо, це автівка економ-класу. Ми виберемо підвищеної комфортності, і ми бачимо, що її розмір значно більший. Тобто, в залежності від того об'єкту, який ви розміщуєте, ви можете одразу зрозуміти, чи досить вам цього приміщення, чи ні. Я вказую, у мене вказується в бібліотеці прив'язка до проєктного нуля. Це у нас поточний поверх, перший поверх, і він співвідноситься на тому ж самому рівні, що і проєктний нуль. Тобто проєктний нуль – це поверхня чистої підлоги, це поверхня підлоги після облаштування приміщення. Це може бути плитка, може бути якийсь декоративний бетон, який покладається на несучі конструкції. І це в нас є абсолютний нуль нашого проєкту. Шар, в якому ми розміщуємо об'єкт, в нас інтер'єр меблі. В цьому ж самому шарі у нас буде розміщено всі меблі, всі додаткові технічні прилади для того, щоб нам спростити налаштування в подальшому нашого проєкту. Можливо, коли ви будете виконувати проєкти, вам краще буде розміщувати відповідні прилади, наприклад, там МЕП опалення, МЕП електричне обладнання і так далі, тому подібне. Тобто, коли ви розділяєте за певною характеристикою ваші об'єкти на декілька шарів за ознаками, до яких можна віднести цей об'єкт. Ми розміщуємо інтер'єр меблі, підтверджуємо, натискаємо ОК. Підводимо до плану наше перехрестя. Ми пам'ятаємо, що наш курсор змінюється в залежності від того, до якої крапки прив'язується на кресленні ваш об'єкт. Прив'язка за серединою стіни
виконуємо один клік і бачимо, що ця автівка не може бути розміщена в даному приміщенні. Тобто нам треба збільшити наше приміщення. У нас є розмір за віссю B, розмір за віссю V, і він складає 5 метрів. Що ми можемо зробити? Оскільки в нас зараз об'єкти поєднані, ми можемо вибрати їх, зайти в конструювання, обрати сітку вісі, провести якісь налаштування. Можемо, так само як в попередньому, натиснути тимчасово розгрупувати ваші об'єкти, обрати одну вісь, натиснути ліву кнопку миші. В контекстному меню в нас вже обрано функцію переміщення і вказати, в якому направленні, на яку відстань ми переміщуємо дану вісь. Наприклад, введемо метр. Тобто тим самим ми змінимо наш проєкт. Вісь у нас перемістилася, в нас є стіна. Так само натискаємо на базовій вісі стіни. І функція, яка в нас активна за замовченням, це змінити будь-яку крапку стіни. Тобто ми можемо нашу лінійну стіну зігнути і отримати так, як на попередньому перегляді відображається стіна ламаною через введену крапку. Ми обираємо переміщення і доводимо до вісі B. Курсор в нас відображається певним чином, натискаємо, в нас стіна перемістилася. Зрозуміло, що там, де стіна поєднується з базовою крапкою чи базовою лінією інших стін, у нас виконується вже гарне поєднання нашого матеріалу. Там, де нам потрібно довести нашу стіну, ми можемо обрати подовжити її, можемо обрати декілька стін і виконати подовження для багатьох елементів. Для цього використовується функція базувати елементи, гарячі клавіші Ctrl-Дефіс, обрали функцію і вказали, до якої лінії нам треба подовжити елементи. Клікнули на вісь нашої стіни, два елементи одразу подовжилися, у нас є можливість так само редагувати і більшу кількість об'єктів. Зараз ми можемо посунути нашу автівку, наприклад, 250 мм від стіни. Ми бачимо, що вона вже гарно стає в нашому приміщенні, тобто глибина в вісях для нашого гаража потрібно було створити 6 метрів, а не так, як ми створювали 5 метрів. Дивимося, що в нас вийшло взагалі з будь-якими іншими елементами. Якщо ми перейдемо на план другого поверху, ми бачимо, що тут теж виконуються зміни, на плані третього поверху теж виконуються зміни. Якщо ми обираємо, відключимо тимчасове розгрупування і заходимо в конструювання сітка вісей, ми бачимо, що в нас вже змінився цей параметр від B до V 6 метрів для будь-якої вісі. Також нагадую, що нам треба поставити, зміщувати маркери, якщо вони накладаються. Якщо ми працюємо в сотому масштабі, то в нас ніби все гаразд. Якщо буде масштаб змінюватися, то треба буде також виконувати редагування для зміни маркерів. Натискаємо ОК. Вісі в нас є. З планом першого поверху та критичними габаритами ми вже погодилися. Ми вже виконали зміну. Надалі цей план у нас буде використовуватися для подальшого редагування. Можливо, щось ми ще будемо змінювати, але за ходом нашого проєкту ми на це подивимося. І так, в нас є план. Нам треба
створити плиту перекриття. В нашому випадку вона може виходити і ззовні, тобто на цю додану терасу, збільшується при збільшенні контуру. Але ми зараз зробимо перекриття за розміром зовнішніх стін. Обираємо інструмент перекриття. В нас може бути воно вже з опорядженням, може бути навпаки тільки конструктивний шар. Зараз в нас обрано конструктивний шар, залізобетон, конструктивний, нічого не змінюємо і дивимося на прив'язку. Товщина перекриття в нас 300, положення верхньої грані нашого перекриття відповідає нулю нашого проєкту. Поки ми не налаштували багатошарове покриття, ми можемо залишити для перекриття, вказавши, наприклад, не 300, а 200 мм для залізобетону буде конструктивного достатньо. Інше налаштування ми не змінюємо, не витрачаємо часу. І бачимо, що програма нам автоматично рекомендує розмістити це перекриття в шарі конструктив перекриття. Підтверджуємо наші зміни і виконуємо будову. Будова може бути виконана за крапками, може бути за діагоналлю, може бути за якоюсь базовим направленням і в ортогональній проекції, так, в перпендикулярі до неї. Ми зараз побудуємо перекриття під нашу прямокутну ділянку. Зробили. І воно у нас не відображається. Але коли в нас є вибір з магнітом, ми можемо клікнути в будь-де, нам не обов'язково вказувати базові крапки для того, щоб обрати цей елемент. Як ми надалі редагуємо наше перекриття? Ми підводимо до будь-якої грані, у нас підсвічується курсор, натискаємо ліву клавішу миші, і в нас є декілька можливостей. Тобто додати нову крапку, створити радіальний сегмент за дотичною, розширити будь-яку грань перекриття, звузити наші грані і додати нові фрагменти. Виділити нові фрагменти, налаштування бічних поверхень перекриття. Обираємо додати багатокутник до існуючого багатокутника. Можемо прив'язатися так само, виконати клік, виконати будову. Коли в нас контур буде поєднаний, у нас автоматично додаються крапки і будується новий контур перекриття. Зрозуміло, що нам тут теж треба додати фрагмент. Ми можемо прив'язатися до крапки, вона у нас є, це базова лінія стіни. Ось вона, де проходить, якраз на грані нашого перекриття ми будуємо за правилами будівельних технологій за віссю несучого елемента. Натискаємо ліву клавішу миші і виконуємо зміну контуру нашого перекриття. Обираємо крапку і ми можемо налаштувати чи на якомусь вуглі, наприклад, крапку, якийсь кут означити. Обираємо іншу, вказуємо. Могли спочатку вказати, тут ми можемо вказати іншу крапку, і у нас додається проміжна додаткова крапка нашого перекриття. Тобто ці крапки не видаляються, навіть коли вони лежать на одній лінії. Якщо нам треба якусь крапку виділити, ми її видалити, ми її обираємо і зводимо з іншою, тобто так само поєднуються вузлові крапки нашого перекриття. Коли ми зараз переглянемо в 3D наші елементи, ми вже побачимо, що у нас побудоване перекриття, у нас розміщена автівка в приміщенні гаражу, і в нас є зовнішні стіни, несучі стіни,
перетинки в нашому розплануванні. Зовнішню ділянку поки що ми створювати не будемо. Ми повинні до того, як перейдемо до проєктування другого поверху, встановити, як саме створюються багатошарові конструкції наших зовнішніх стін, опоряджень наших елементів і як поєднуються ці конструкції. Перейду назад на план, заходжу в параметри, обираю реквізити елементів, обираю багатошарові конструкції. І в мене є багата палітра вже тих багатошарових конструкцій, які створені за даним шаблоном. У нас є цегляна кладка, яку ми створювали, і в нас є цегляна кладка цегла 380, штукатурка з однієї сторони. Можемо обрати цеглу 380 штукатурку з двох сторон. Обираємо. Далі, щоб не змінювати наш макет, ми натискаємо новий елемент. І в нас програма питає, нам треба створити повністю новий елемент, чи зробити дублікат певного налаштованого елементу, який ми обрали як взірець. Відредагуємо названня. Напишемо, що ця стіна зовнішня повинна бути. Скоротимо назву. Натискаємо ОК і виконуємо редагування. Програма вам автоматично рахує загальну товщину стіни. Зараз у нас це 420 мм. Обираючи будь-який шар, ми бачимо, який це матеріал, цегла повнотіла, які є прошарки, тобто як лінії розділення наших окремих шарів, і для яких конструкцій ця загальна форма, цей багатошаровий матеріал використовується. Зараз вона використовується тільки для стін. Є конструкції, які використовуються для перекриття, для дахів, для оболонок. Нам треба створити утеплювач. Утеплювач повинен бути зовні нашої конструкції, тобто ми створюємо, додаємо новий шар. Ви бачите, що йде дублювання. Таким самим номером вказується у нас лінія розподілення. Можемо вказати так, як і вгорі. Натискаємо на номер для того, щоб не обирати, можемо зразу вказати номер 156. В нас змінився колір, змінився номер. Товщина нашого матеріалу вказується у відповідній ділянці редагування. Для утеплювача в нашій кліматичній зоні ми можемо вказати, наприклад, 100 мм. Це буде дуже добре. З наружним облаштуванням у нас вийде 120 мм. В кого цегляний фасад, замість зовнішньої вапняної штукатурки вказується цегла, але у вас повинно бути тоді цегла, утеплювач, цегла, внутрішнє опорядження. Вказуємо новий матеріал, натискаємо і обираємо утеплювач. Ну, наприклад, ізоляція волокніста м'яка. Ви бачите, що перемалювалося.
Стіна у нас перерахувалася, 520 мм вже загальна товщина. І нам треба створити так, щоб в нас була відмінність від гіпсової штукатурки. Гіпсова штукатурка зовні не використовується. Ми можемо обрати щось зі штукатурки, але, наприклад, штукатурка із військово-піщана. Вказали ОК, поверхня в нас змінилася, і певним чином у нас міняється і на плані відображення, і поверхня для анімації. Ви бачите, що тут інші представлення. Створили нашу конструкцію багатошарову, натиснули ОК. Для того, щоб змінити конструкцію будь-якому елементу, якщо ми обрали зараз всі зовнішні стіни, ми хочемо перевірити, як налаштовуються ці зміни. Натискаємо тимчасово розгрупувати наші елементи, обираємо одну стіну, обираємо багатошарові конструкції, і серед багатошарових конструкцій обираємо ту конструкцію, яку ми створили. Ви бачите, що за налаштуваннями в нас базова вісь стіни залишилася, але в зв'язку з зміною товщини і конструктивних матеріалів в нас вже вісь проходить не за центром нашого несучого шару, не за центром цегляної кладки. Можемо налаштувати так само, зберігаємо наш час, не заходимо в налаштування стіни, за швидкими налаштуваннями обираємо за центром ядра. У нас нічого не змінилося. Чому? Тому що коли ми створювали багатошарову конструкцію, ми не змінили вказування, що в нас є ядром нашого елементу. Це базові характеристики, за якими програма може обраховувати не обраховувати будівельні конструкції, а створювати конструктивні схеми для елементів. Тобто в конструктивну схему додається тільки несучий шар вашої конструкції. Обираємо наш утеплювач. Ось на прикладі позначкою вказується. І які є варіанти. У нас є облаштування, у нас є ядро, і в нас є будь-який інший шар. Обираємо інший, натискаємо ОК. І ми бачимо, що накреслені, так як ми змінили в параметрах нашу стіну, накреслені вона автоматично змінилася. Тобто наш план зі всіма елементами оновлюється автоматично, в залежності від налаштування тих самих елементів, які ми тільки що створили. Для того, щоб всі налаштовані параметри передати іншим елементам, у нас існують інструменти, піпетка, отримати параметри, та шприц передати параметри іншому інструменту. Якщо ми хочемо скористатися швидкими клавішами, нам досить на вільному полі натиснути клавішу Enter, і в нас вже буде піпетка. Виконуємо клік лівою клавішою миші на нашій конструкції, натискаючи, наприклад, для передавання параметрів, натискаємо Ctrl-Alt, і в нас вже інструмент шприц для передачі наших параметрів. Виконуємо клік, і ви бачите, що всі параметри, які ми обрали, передалися іншій будівельній конструкції. Так само внизу, так само далі, так само далі. У нас стін небагато, ми можемо їх обійти і створити такий приклад. Зрозуміло, що тут ми створювали окремий елемент, який в нас пов'язується з нашою конструкцією. Його треба створити з облаштуванням утеплювачем з обох боків.
Цим ми займемося трошки пізніше. Зараз нам треба створити таке саме опорядження і для внутрішніх наших стін. Якщо ми подивимося, як виглядає в даному випадку наші конструкції, ми бачимо, що в нас є за шарами утеплювач, наружня обробка наших поверхень, і в нас є вже опорядження для наших приміщень. Тобто вже заштукатурена поверхня, але для внутрішніх стін і перегородок вона не додалась. Можемо подивитися прямо зараз. Наприклад, якщо ми обираємо нашу стіну, ми бачимо, що в неї товщина 380 мм, так як ми вказали, для несучої конструкції. І в нас, мабуть, була така конструкція серед наших базових багатошарових конструкцій, які в нас були. Обираємо наші конструкції і переглядаємо. У нас є вже багатошарова конструкція цегляний кирпич, штукатурка з обох сторін. Обираємо наші елементи. Ми бачимо, що на 3D вигляді, так як є в житті, так, спочатку будуються наші стіни, надалі в кожній кімнаті окремо виконується штукатурка. І так само в нашому проєкті. Тобто обрахування будівельних об'ємів, площі обробки будь-якого приміщення ви можете отримувати з архікаду автоматично. Дивимося, що сталося у нас на плані. На плані у нас є також тонка лінія, яка нам показує товщину нашої штукатурки. Інша стіна так само Alt, Ctrl-Alt, передати параметри у нас стала з правильним опоряджуванням. Що нам робити з нашими перетинками, які у нас тонкі, 120 мм. Ось 120 мм. Можемо подивитися, чи є така конструкція. 120 з штукатуркою з обох сторін. Підтвердили. Якщо нам треба на більшу кількість елементів вказати наші конструктивні властивості, ми можемо обрати декілька елементів і одразу редагувати всі ці елементи за параметрами. У нас змінилося на 3D вигляді. Ми бачимо, що кожне приміщення у нас вже має штукатурку, і у нас є певні характеристики для наших елементів. Окрема стіна перетинка для сходів. Так само багатошарова конструкція. Зміна параметрів. Якщо далі буде щось не так, ми відредагуємо. Ви бачите, що зверху і торець нашого елементу не штукатурені. Чому? Тому що програма сподівається, що далі ця стіна прийде до якогось іншого елементу. Але в нашому прикладі вона залишається окремо, і для якісного вигляду цього вузла ми виконуємо згодом налаштування. Зараз розглянемо варіанти, як саме повинні будуватися стіни для того, щоб виконувалося гарне поєднання стиків матеріалів, і кожен матеріал переходив з одного шару на інший. Ніде не було таким випадком, що до штукатурки доєднається там кирпич, ніби він якось пов'язаний, є прив'язка. В
кутах ваших елементів і так далі. В нас є стіна, параметри з якої ми запозичимо для прикладу, і побудуємо, наприклад, на цій ділянці нашу стіну. Ми пам'ятаємо, що прив'язка повинна виконуватися за віссю нашого елемента. Виконуємо клік, ведемо до іншої поверхні, виконали клік. В нас створилася суцільна конструкція цегляна, але нам заважає цей виступ. Тобто бажано, щоб наша стіна починалася безпосередньо від кута зміни профілю нашої зовнішньої стіни. Якщо ми звичайними методами беремо, наприклад, зовнішню чи внутрішню прив'язку нашого елементу, наш елемент змінює своє положення, але цей виступ в нас залишається, і на ваших проєктах є такі приклади, коли кімнати з такими незрозумілими кутами виходять у вас. Для того, щоб більш якісно та зрозуміло створити нашу прив'язку, вкажемо, так, де в нас є базова крапка. Наша стіна. Ось у нас є прив'язка, але кут в нас залишився. Ми в налаштуваннях можемо змінити вісь прив'язки та налаштувати її з іншими параметрами. Зараз в нас 0, тобто до стіни. Якщо стіна, наприклад, приєднується, так, до вісі, наприклад, 50 мм, натискаємо, базова лінія змінюється всередину, то зрозуміло, якщо ми натиснемо, наприклад, мінус 50 мм, наша базова лінія буде зовні, і наша стіна буде гарно поєднуватися з іншою стіною несучою, навіть коли базові лінії цієї стіни виходять за межі будови якоїсь стіни. Тобто в нас на плані все гарно, але для того, щоб гарно поєднувалися будівельні матеріали, ми вісь стіни розмістили за межами цієї стіни. Тобто, коли ми обираємо одну, другу там стіну, третю, в нас базові лінії перетинаються, тут в нас базова лінія перетинається з суцільним елементом, але в нас виникає гарний перетин будівельних елементів. Розглянемо випадок, коли наші стіни, наприклад, візьмемо нижню стіну, яка у нас вирівнена за лівою гранню, збільшимо її розмір і вкажемо, наприклад, перетин до верхньої стіни. Ви бачите, що незважаючи, де будуть проходити базові лінії стіни, якщо вони пересікаються, якщо є перетин, в нас завжди буде будуватися гарне сполучення двох будівельних конструкцій. Тобто одна стіна, інша стіна у нас обирається за будовою, яка побудована раніше, яка побудована пізніше, і виконується перетин будівельних конструкцій. Так само вгорі, так само внизу, так само ліворуч і праворуч. Тобто ми можемо подовжити наш елемент, наприклад, аж сюди. Ось в нас одна стіна, ось базовий елемент, базова лінія від іншої стіни. Ось вертикальна стіна.
інша вертикальна стіна, у нас завжди будуть гарні перетини будівельних конструкцій. За цим бажано пильно стежити, бо на планах виходять іноді дуже негарні моменти з будовою цих елементів. І так, якщо нам треба, ми прив'язали наш елемент, закінчити цю стіну опорядженням, в нас є окремий інструмент, який називається закінчення стіни. Ми натискаємо і дивимося, який є варіант. З штукатуркою, з гіпсовою штукатуркою, цегляне закінчення і так далі. Подивимося, що воно таке є в налаштуваннях. І ми бачимо, що в нас є декілька варіантів. Тобто це може бути закінчення закруглене, закінчення з острієм, закінчення стіни з накладанням елементів і так далі. Ми обираємо наше закінчення, ми встановлюємо, що виступ нашого закінчення, наше опорядження, це в нас є 20 мм. У нас вказалося. Товщина в кінці теж вкажемо 20 мм. Зовнішня, внутрішня грань у нас може вказуватися. Тут по 13 мм. Можемо вказати, наприклад, 25. «2D» відображення, яке буде, і 3D відображення. Надалі подивимося, якщо щось буде не так, відредагуємо. І ви бачите, що шар в даному випадку ми не можемо обрати, бо шар буде запозичуватися з елементу нашої стіни. Натискаємо ОК. Вказуємо, до якого елементу виконалося наше опорядження. Дивимося, що саме в нас додалося. У нас додався отакий фрагмент, ніби ми за товщиною нашої обробки стіни додали штукатурку і на торці нашої стіни. Якщо ми оберемо інструмент лінія, наприклад, найпростіше вкажемо прив'язку до базової крапки кута нашого елементу, абсолютно горизонтально намалюємо цю лінію, ми бачимо, що нам можна додати до довжини стіни відстань, що дорівнює 20 мм, тобто товщині нашої обробки. Вона автоматично змінюється, тобто довжину стіни ви редагуєте, а елемент, який розташовується відповідно, елемент кінця стіни, він буде наслідувати елементи, вирізаючи певну відстань зі стіни. Якщо ми натискаємо у даному випадку Del для видалення лінії, можемо знову переглянути, як це виглядає. Це виглядає іншим матеріалом. Заходимо в налаштування і обираємо матеріал. Кажемо, що нам треба запозичити матеріал зі стіни, запозичити матеріал для покриття, не замінювати, ми запозичили. Натискаємо ОК, і в нас наш доданий елемент запозичує матеріал обробки з нашої стіни. Ви бачите, що все абсолютно ціле, ви жодного стику не бачите елементів, тобто ідеально виконана
штукатурка даного фрагменту. Виконуємо налаштування того, що в нас залишилося. У нас залишилася характерна ділянка, де фрагмент зовнішньої стіни, немає утеплення, немає зовнішнього опорядження, і він виходить за межі нашої будівлі. Це дуже негарно, бо в нас створюється такий місток холоду, через який в приміщенні буде проникати холодна температура, так? І в нас за будівельною фізикою внутрішній кут нашої споруди і так далі будуть мати нижчу температуру, ніж решта ділянки зовнішньої стіни. Нам треба виконати подальшому опорядження, щоб це опорядження в нас закрило торець нашої стіни і приєдналося до іншого опорядження та утеплення нашої будівельної конструкції. Перейдемо на план. Бачимо наш фрагмент. І що ми виконуємо? У нас вже є опорядження стіни, ми можемо обрати нашу стіну, визначити в даному випадку багатошарову конструкцію і обрати наше опорядження. Змінити положення за центром ядра нашої конструкції. У нас стало гарно, але на іншому боці у нас внутрішнє упорядження, яке ми створювали для приміщення. Раніше в попередніх версіях це була суцільна велика проблема. Ми будували стіну товщиною в половину нашої стіни, створювали нібито перпендикулярний фрагмент стіни, тобто нібито поєднували і звертали з другого боку також будівлю стіни, тобто робили її симетричною з двох стінок. Це дуже негарно, бо збільшується кількість додаткових елементів для будови і не завжди якісно відображається на планах та візуалізаціях. В даному випадку ми зробимо дещо інше. Заходимо в параметри, обираємо реквізити елементів, обираємо багатошарові конструкції. У нас є конструкція нашої стіни, можемо розширити. Так само ми робимо нова конструкція, створимо дублікат і створимо для зовнішньої стіни окремий фрагмент. Для скорочення напишемо фрагмент. Підтверджуємо, натискаємо ОК. Тепер нам треба модифікувати нашу конструкцію. У нас вже є наш утеплювач. Ми створюємо новий шар за копією. І ми можемо змістити положення нашого шару з іншого боку нашої будівельної конструкції. Тобто нашої цегляного мурування. Також в нас є зовнішня штукатурка. Також створюємо новий шар і розмістимо ззовні нашої конструкції. І так, ми маємо багатошарову конструкцію, зайве ми видаляємо і дивимося за номерами для якісного відображення. 156, 156 розподільник, тут у нас розподільник 148, 148. У нас залишається
148, 148, 156. Так, у нас все симетрично, нібито. Раз, два, три. Раз, два, три. Тут по 148. Все правильно, ми створили симетричну конструкцію для нашої ділянки. Натискаємо ОК. І додаємо до нашої стіни. Ось у нас новий елемент. Обрали, отримали. Тобто у нас є ліворуч утеплення, у нас є утеплення праворуч. Цей фрагмент вже досить якісно у нас пристосувався до будівельних елементів. Нам треба виконати закінчення ззовні. Також, як і в попередньому випадку, оберемо наше закінчення і створимо, наприклад, спробуємо наше базове закінчення, що ми отримаємо. В даному випадку ми отримуємо один шар, тобто тільки зовнішнє опорядження конструкції, навіть якщо ми вкажемо. Тобто таке опорядження нам не вистачає для того, щоб зрозуміло якісно створити нашу будівельну конструкцію. Видаляємо. Оберемо інший варіант. Наприклад, вказавши з загином, натискаємо ОК і вказуємо на нашому елементі. Вказали на нашому елементі. Тобто загін будівельних матеріалів в нас вийшов, але в нас і цегляна кладка вийшла праворуч з поворотом. Клік правою клавішою миші, заходимо в налаштування і вказуємо, наприклад, параметри. Кількість шарів для виконання загину. Вказуємо 2. Так? Підтверджуємо, дивимося, що ми отримаємо. Ніби все гаразд в нас є, але зовнішня декоративна штукатурка в нашому не закриває прошарок утеплювача. Через цей прошарок може проникати волога і потрапляти в наші будівельні конструкції. Так само продовжуємо налаштування і, наприклад, вводимо параметр, де в нас буде фіксуватися, з якого боку у нас виконується цей прошарок. Натискаємо ОК і маємо вже ідеальну конструкцію, тобто зовнішній наш шар буде доходити до кінця. Утеплювач закрит зовнішньою декоративною штукатуркою. Ми маємо ось такий конструктивний елемент. Але що ми створили? Ми отримали елемент, ось його довжина. І так як в нас є закінчення, і в нього є певний розмір, клавіша M, чи обираємо розмір, ми бачимо, що від перетину осей до нашого закінчення повинно бути 190 мм. В нашому випадку тут цегляна кладка значно зменшилася. Нам треба подовжити нашу стіну на вказаний розмір. Ми обираємо, ми пам'ятаємо, що тут повинно бути 190 мм. Рахуємо, скільки в нас зараз від перетину до ділянки 70 мм. Тобто нам треба подовжити на 120 мм. Ми обрали стіну, вказуємо подовжити, вказуємо напрямок, вказали напрямок, 120 мм, можемо вказати відстань від першої нашої базової крапки, і це буде дорівнювати
1810 мм. Натискаємо Enter. Перевіряємо будову з урахуванням нашого завершення. Натискаємо клавішу M. Вказуємо від перетину до вузла 190 на 190 мм, тобто цегляне мурування виконане якісно. Так само ми можемо перенести певні налаштування і на бічні, на додатковий наш елемент. Колона, але вона, мабуть, теж буде утеплена. Натискаючи клавішу Shift, я можу змінити розмір вздовж моєї стіни одразу на 120 мм. Я можу запозичити конструкцію будівельного елементу. І я можу вказати, яким чином мені треба створити упорядження мого елементу. Тобто, якщо я все виконав правильно, в мене буде ось така конструкція колони, але вона буде утеплена, оскільки на неї спирається плита перекриття. Тобто десь ми повинні теж виконати утеплення для того, щоб не було містка холоду для наших елементів. Якщо ми поглянемо тепер на план нашої будівлі, в нас ззовні є суцільний контур утеплення. Кожне приміщення має декоративне облаштування. Кожен елемент, тобто штукатурка гіпсова, у нас проходить за контуром нашого приміщення. Ми отримали ось такий вигляд в 3D. Бачимо, яким чином виконані елементи. Тобто з плануванням ми питання всі вирішили. Надалі можемо перейти до будови, до редагування перекриття першого, другого поверхів і до будови плану другого поверху. На цьому питання з редагування елементів плану закінчено. Дякую. До наступних відео.